Святковий телемарафон на 7-му телеканалі продовжується. Для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Нагадаю, що ми для вас сьогодні працюємо наживо до пізнього вечора. Дзвоніть до нашої студії, пишіть нам на Viber. Номери телефонів побачите на своїх екранах телевізорів. Як змінилась українська медицина за останні 30 років? Про досягнення і провали медреформи говоримо наступну годину. З моїми прекрасними гостями до студії вже завітали Олег Юдін, адвокат, голова Ради захисту прав лікарів, Ірина Потоцька, експертка з медичних питань, Ольга Квасницька, депутатка Одеської міської ради, і Світлана Галич, доктор медичних наук, професорка, завідувачка кафедри акушерства та гінекології Одеського медичного інституту Міжнародного гуманітарного університету. Я вас вітаю. Дякую, що ви сьогодні тут. Вітаю. Такі гарні і в гарному гуморі, так, тому що насправді тема важлива, потрібна, і одразу спасибі нашим лікарям, спасибі за вашу роботу, за вашу турботу, за те, що ви щоденно йдете на працю, робите націю, українську націю здоровою. Спасибі, особливо зараз, в часи пандемії, нехай вам буде з нами легко разом. Спасибі вам. З 2016 року в Україні триває медична реформа. Які етапи ми вже пройшли? Будь ласка. Я думаю, Світлано, ви можете почати. Скажімо так, від самого початку української медицини нам весь час казали, що щось реформують. Тобто я не пам'ятаю зараз жодного, покоління керівників, які не намагалися щось реформувати. Однак, все ж таки, дійсно, з 16-го року це якось почало носити якийсь більш глобальний характер. Що ми нині маємо? Ми маємо певні досягнення і певні розчарування, звичайно. До досягнень можемо сказати, що змінилось відношення до первинки. Тобто ця реформа, яка стосовно первинки, була здійснена, яка була здійснена ще командою одного з минулих міністрів, вона все ж таки має такий, на мій погляд, позитивне значення, тому що, по-перше, змінилась первинка. Первинки лікарі, медики почали більше заробітну платню краще отримувати. І, на мій погляд, те, що відбувалось зараз під час пандемії, якби цього не було, цієї структури, було б важче. Я не кажу, що це ідеально. Ми маємо багато таких ситуацій, які нас не можуть ще повністю вдовольняти, але все ж таки первинка зараз проводить, в основному лягли на її плечі питання вакцинації, так? Тобто, на мій погляд, це важливо. Вторинка минулого року, в квітні, перейшла до другого етапу, так. Тут, скажу так, ми очікували дещо іншого. Тобто, коли спочатку цю реформу презентували, мова йшла про те, що буде оплата інша, що будуть диференційовано оплачувати лікарям в залежності від складності випадка і так далі. Зараз ми бачимо зовсім іншу картину, і ті керівники медичних закладів, які знайшли в цьому позитив, і які змінили свої лікувальні заклади, тому що з НСЗУ не всі можуть заключити договір. Ті, хто розвивався, ті, хто, зміг знайти в цьому позитив і момент для розвитку, ті, звичайно, виграли, і колективи такі виграли. Тому, але дійсно багато і таких різних моментів, які ще поки що не відпрацьовані. Поки що формується лише система електронного документації, документообігу. Воно все рухається, а все ж таки я не можу сказати, що воно завмерло. Це є певний рух, і багато чого, наприклад, в моїй сфері я зараз маю констатувати, що для пацієнток дійсно, зокрема в тому пологовому будинку, де я працюю, безоплатні пологи, це не дуже добре для тих лікарів, які, з якими раніше домовлялись на пологи, тому що це зменшує на них навантаження, скажімо так. Але все ж таки для пацієнток, якщо відійти від таких моментів, для пацієнток це добре. Тобто, все ж таки реформа йде, я думаю, що основне не зупинятися, а розвивати і бачити оті недоліки, які є, і їх виправляти, а не просто казати, що все погано і що все
зраджено. Я хотіла теж как бы доповнити Світлану. Дійсно, вопрос реформа в тому виді, конструкция реформы, которая, с которой мы столкнулись в конечном итоге, она бы разрабатывалась еще Раисой Богатыревой. И единственное, что мы знаем, что ни Квиташвили, ни Богатырева не рискнули просто начинать эту реформу. Поэтому она лежала в разработанном виде, она не двигалась, не было готовности, понимания, наверное, и, может быть, непопулярности, потому что в любом случае эти аспекты приобрели на начальном этапе непопулярности. Вот только с приходом Ульяны Супрун, в общем-то, пошел определенный начальный рывок реформы. В самой реформе вижу действительно очень много позитива и правильно заложенных конструкций. По той причине, что так, как она должна была работать в голове автора и первосоздателя, она должна позволять пациентам получать более качественную услугу, врачам получать средства в зависимости от уровня и степени их квалификации. То есть таким образом она выстраивала, так сказать, такую справедливость. Да? Пациенты в конечном итоге должны были становиться керованными лекарями, потому что пациент, который сегодня хочет сделать любое инструментальное исследование, лабораторное исследование, только потому что он так хочет, да, и он этого требует, это тоже не совсем справедливо. Это не может становиться нагрузкой на медицину, на систему, только потому что я так хочу. Другая проблема, что далеко не все специалисты первого звена, например, на сегодняшний день, современные врачи, имеют достаточный уровень квалификации для того, чтобы своевременно действительно отправить его на соответствующий вид диагностики. Поэтому, на мой взгляд, сама по себе идея очень хороша, не дорабатывается она, безусловно, на местах, и одна из проблем — это то, что она не контролируется сверху. То есть есть орган управления Министерства здравоохранения, он запускает реформу, он как бы позиционирует, является своего рода, на мой взгляд, просто рекламатором. А на местах каждый раз МОЗ заявляет: ребята, у вас же децентрализация, сегодня за все отвечают ваши, да, берите власть в свои руки, за все отвечает областное здравоохранение, областной совет, городской совет, городское здравоохранение, и мы как бы ни при чем. И поэтому получается, что вот здесь на местах эта реформа иногда трансформируется до такой степени, что ее просто невозможно узнать. Ольго, скажіть, ми готові брати відповідальність на місцях на себе? Ну, тобто, в питанні децентралізації ми завжди говоримо, треба брати відповідальність на себе. Ми готові? Ми це робимо? Перше, я вітаю всіх нас, наших телеглядачів, з 30-річчям нашої незалежності, відновлення, як сказав пан президент, відновлення нашої незалежності. І я дуже вдячна нашим воїнам, воїнам-медикам, які спасають життя, нашим героям, які боронять. І ви знаєте, для мене вчора найвищою цінністю, я зрозуміла, є те, що ми всі можемо жити в Одесі під державним українським прапором. І це вдячність і завдячуючи нашим героям. З приводу відповідальності. Безумовно, ми повинні брати відповідальність. І це не тільки чиновник, не тільки менеджер лікарні, а й безпосередньо кожен із нас. Тому що дійсно президент поставив перед собою, перед всіма нами, дуже амбітну мету – це здорова нація. Але здорова нація не може бути просто від тих програм і тієї реформи, яку ми вважаємо дійсно вдалою з позиції задумки, але ще не вдалою з позиції результативності і результатів, тому що громади міст очікували трошки зовсім іншого і хочуть це зробити дуже швидко, але отак не буває. Це дуже важка дорога, бо 30 років ми жили в системі, яка не тільки тіньове управління існувало, але в системі, яка руйнувала оті цінності, цінності, які покладені в основу освіти, медицини, науки. Все перетворилося в бізнес. І все було якось знецінювалося. І не, держава не переймалася тим, щоб робити комфортні умови для надання медичної послуги і нормальних умов праці нашим дорогим медикам. І, звичайно, в цьому напрямку, коли ми бачимо, що дійсно децентралізація дозволила нам з вами будувати медичні заклади, оснащувати їх новітньою технологією, надавати якісні
послуги. І це саме на місцях. Це не тільки державні субвенції, але ж ми бачимо, що дійсно оновлення обладнання йде, йдуть ремонти в наших медичних закладах, гроші йдуть за пацієнтом, як це і передбачала реформа, і це дуже добре, тому що я згодна з колегами, які зробили акцент, що дуже важливо, щоб ті менеджери, які зараз стоять во главі медичних установ, мали дбати про конкурентність їхньої установи, про те, щоб бажати робити свій заклад наскільки конкурентним, що туди хотілося іти і медикам там працювати, і нам, пацієнтам, отримувати послугу. І це не тільки про лікування, це ж все ж таки і про те, щоб про профілактику, про нормальну діагностику, про вчасну діагностику. І це все залежить від нас також. Бо це тільки в синергії. Пацієнт, який дбає про своє здоров'я, який дбає про те, щоб його образ житті був достойний, да? Не пити, не курити, спортом займатися. І, звичайно, тоді вже, коли треба вчасно звернутися до лікаря за допомогою, звертатися, отримувати якісну послугу і допомагати в першу чергу самому собі. Ми знову повертаємось до теми, що важлива профілактика. Безумовно, профілактика. Ми з цього починаємо, щоб потім у лікарів не було роботи такої важкої. Хотіла обратити внимание на один очень интересный момент, что, кстати, в рамках медицинской реформы, которая была задумана, есть один западный образец. Это что, например, доктор первички, врач семейной медицины, получает коэффициент оплаты тогда, когда пациенты его условно участка, то есть его пациенты не болеют. А это значит, что он выполняет качественно профилактическую работу, работает с семьей, с пациентами, с детьми, с родителями этого пациента. Знову-таки можно проверить, как кожний пацієнт приходить, чому він приходить, звертається до лікаря, так, які назначаються йому. Обслідування. Так, звісно. Остання новина зі столиці. Петра Порошенка облили зеленкою біля входу в метро Хрещатик, коли той направлявся до Кабінету міністрів. Ось така в нас є новина остання. Олеже, ваша думка? Я, скажімо, сторонник реформи. Так. Большой сторонник, но как юрист я вижу достаточно много проблем, связанных именно с недостатком юридического базиса для этой реформы. Первая проблема, она возникла буквально с первых же месяцев, как запустили первичку в реформу. Это были пилотные проекты. Проблема размера заработной платы врачей. Ульяна Супрун активно говорила, идите договаривайтесь с врачами главными, директорами КНП, которые сегодня называются правильно. Но одно дело, когда врач работает в крупном городе, у него есть возможность выбора. Так. И сегодня рынок показал, что многие заведения охраны здоровья конкурируют за врачей. И создают все лучшие и лучшие условия. И даже пациенты конкуруют за лекарей. Вспомните, как декларации подписывают. И конкуренты, потому что сарафанное радио все равно работает. И лучшие врачи были разобраны моментально. Усі, хто зрозумів, що мені це потрібно, одразу ж підписували. Безусловно. Но осталось огромнейшее количество поликлиник, заведений охраны здоровья, у которых вроде они и в реформу вошли, а заработные платы у врачей остались на том же уровне. К нам очень часто обращаются врачи, мы ничем помочь не можем, потому что законодательно урегулирован только минимальный размер заработной платы. А дальше возникает вопрос, что если директор не хочет повышать заработную плату, то правовых механизмов помочь такому врачу нет. Единственный для него это вариант – продать себя на рынке как можно дороже в любую другую поликлинику. И, как правильно сказала наш участник эфира, есть конкуренция на рынке. И это совершенно прекрасно, потому что именно конкуренция, по большому счету, и приведет к тому, что одни заведения охраны здоровья абсолютно естественным путем исчезнут, а другие будут расширяться и заменять их места. Поэтому, когда говорят, что посмотрите, сколько врачей уволилось, давайте посчитаем, сколько на самом деле в других поликлиниках было принято. Я знаю огромнейшее количество заведений охраны здоровья, где ищут врачей. И ищут, но не просто врачей, хороших, квалифицированных. И вакансии существуют. Поэтому если на одном месте не получается реализовать свои права, то почему же не реализовать их в другом месте? І в питанні зарплатні в нас виходить, що в день лікар працює в державному закладі, так, охорони здоров'я,
а на нічну зміну, на жаль, доводиться йти в приватну. Така якась ситуація, я правильно розумію? Якщо ми говоримо про первички, то в первички там, де заключили договори частні і державні, вони отримують абсолютно однакові гроші в залежності від нагрузки. Це само заведення охорони здоров'я отримує по одному тарифу. А от як розподіляється вже по врачам, тут вже велика різниця від директора до директора. Звісно, від директора дуже багато залежить. Про що я й говорила, менеджер. Якщо менеджер є цінним і бажає розквіту своєму колективові, дбає про свою команду, де набирає професійних, також цінностних людей, то, звичайно, він буде і тому буде і установа розквітати. Але ж проблема це в чому? В чиновниках. Це департамент охорони здоров'я, який повинен дбати про наші комунальні заклади. Дивіться, що відбувається в Одесі. Начебто, у нас є ремонти, ми проходимо, там бачимо саме первинну медицину, якщо ми говоримо, є ремонти, все відбувається, але за ці 6 років, там чи там хай 10 років, громада міста нічого не зробила для того, щоб закупати нове обладнання. Так, ми все чекали державної субвенції, щоб ангіографи з'явилися, томографія, щоб з'явилася. Це ж ненормально. І віддавати це в приватні руки, щоб заробляла якась собі одна особа чи заробляла установа. Це все дуже пов'язано, тому що це, знову ж таки, слово, яке вже ріже вуха, корупція, яке присутнє. І яке, так, з яким також ми всі маємо боротися і боремося так, як можемо. Але, знову ж таки, це дуже велика робота, яка полягає і лягає на плечі мера міста і чиновників. І, звичайно, менеджера, якого ми наймаємо, бо це трудовий контракт, бо це ми розуміємо, що цей чиновник повинен, вірніше, менеджер, вибачте, керівник цієї установи повинен все зробити для того, щоб його команда була задоволена від того, що вона працює. Я трішки хочу виступити, можливо, трішки адвокатом на бік тих менеджерів. Так, дивіться, поки що всі керівники – це головні лікарі бувші. Так? Тобто це люди, які ці колективи або створювали, або вже очолювали. Відповідно до цього гроші за пацієнтом, лікувальний заклад отримує якусь певну суму грошей, яку головний лікар розподіляє між тим, закупівля ліків там, і так далі. Тепер дивіться, що виходить. От для того, щоб оптимізувати це все, на жаль, головним лікарям вони вимушені будуть з часом все ж таки оптимізувати. У нас за ці часи незалежності, на жаль, дуже була роздута штатний розклад. Той штатний розклад, який відмінила пані Супрун, а який був ще з 30 якогось року у нас, він же реалізований був. І дуже велика кількість у багатьох закладах лікарів тих же пенсійного віку і так далі, які є. І тут дуже важлива етична складова включається. Або головний лікар залишить отаких середній вік там, чи молодих, а людей, які вже більш старші, але їм іти немає куди, вони вже не підуть нікуди. Тобто тут дуже багато є моментів, які пов'язані з нашими традиціями вже і з тими, що вже створено. Тобто чому, от я згодна з Іриною про те, що дійсно лише Супрун змогла це все розламати, її багато за це критикували, однак чого то, що ми тут всі свої, і коли ти пропрацював, коли ти керував 20-30 років цим закладом, ти цих людей знаєш, ти за них несеш відповідальність. От фактично для того, щоб ми в стаціонарі отримували гідну зарплатню, фактично наші керівники вимушені, правильно було б, з точки зору от просто менеджера, якому до нас немає справ, залишити серед нас дійсно кращих, але інших кудись діти. І оце дуже важливий момент, і як на мене сьогодні фактор. Цей фактор, етичний, він якось, от, звісно, це кожен по-своєму рішали, але ми маємо вирішили, це але маємо пам'ятати, треба, що воно є таке. Я згодна з вами, що треба враховувати, але дивіться, світ наскільки змінився, наскільки багато змін відбулося за останній час, і ми бачимо, як розвиваються інші європейські держави, ми розуміємо, що новітні технології, вони взагалі, і іскусственний інтелект, який, в общем-то, ми дуже багато побачимо попереду змін, тому це етично, це так цінностно важко, але однозначно ми повинні розуміти, що до цього ми прийдемо, і, звичайно, прийдеться змінювати і вивільняти людей, і набирати молодь, тому що інноваційна технологія, вона йде вперед, а ми не маємо права залишатися в
на шаг назад. Ирина. И мы с вами, да, мы с вами говорили сейчас о вопросе этики, который действительно очень важен, но не проговорили еще об одном очень интересном аспекте, коррупционном. Дело в том, что наши чиновники, наших департаментов здравоохранения, о которых мы сейчас говорим, они привыкли к тому, что все средства приходили на департамент. И когда Национальная служба здоровья заключила напрямую договоры с лечебными учреждениями, они, по сути дела, остались королями без королевства. Их функция стала заключаться в другом. И они, естественно, выдержать этого не смогли. Поэтому что стало происходить? Руководители лечебных учреждений получали конкретную нарезку на конкретную закупку у конкретного поставщика. То есть таким образом департаменты продавливали через своих руководителей то, что, возможно, лечебному учреждению даже было и не нужно. И вот эта проблема еще существует. Ряд надо руководителей бороться, да, пытаются с этим бороться достаточно активно, игнорировать. Способы решения таких вопросов — это либо замена руководителя департамента, что у нас недавно произошло, и мы очень надеемся, что новый руководитель городского департамента все-таки выберет другую стратегию. Или ситуация с областным департаментом, где сейчас идет просто вот, постоянная замена кадров именно потому, что не получается продавить руководителей областных учреждений. Вот сейчас, кстати, нас ждет опять новый фронт работ, потому что пытается совершиться попытка объединить опять ряд лечебных учреждений для того, чтобы создать новый конкурс и выбрать нового, удобного для деятельности человека. Нам на Viber прийшло повідомлення від глядачів. Хочу запитати гостей, чи можуть сьогодні одесити отримати безкоштовно, але хоча б по силі фінансовій йому допомогу при ургентних серцевих хворобах і хворобах нирок в наших лікарнях. Стикнулися з нирковою колікою, звідусіль отримала направлення в приватні клініки, де дроблення каменя коштує 20 тисяч гривень, плюс доба у палаті 6 тисяч гривень. Звідки брати такі кошти? Звичайно, ми сьогодні маємо з вами закон про надання медичних гарантій при низці захворювань. І туди входить і серцево-судинні захворювання, але вони пов'язані з інфарктами. Це, звичайно, розумієте, повинна людина досконало це все вивчати, тому що в нас недостатньо соціальної реклами, недостатньо просвітницької роботи з нашими одеситами для того, щоб вони розуміли, де вони можуть безкоштовно і що вони можуть безкоштовно отримати, і яку матеріальну допомогу навіть можуть наші одесити отримати відповідно до цільових програм. Я постійно про це говорю, але, звичайно, цього мало, тому що не всі читають мій Фейсбук, звичайно, не всі читають ті цільові програми, які ми приймаємо. І, на жаль, не всі читають закон про медичні гарантії. Тому я дуже прошу, нам треба з вами не тільки бути відповідальними, але нам треба і аналізувати, і вивчати ці документи, тому що ніхто поки не розказує нам. На що ми маємо право? На що ми маємо право? Ви правильно сказали. Дуже часто ми зараз стикалися з цією проблемою, де ми втратили з вами спеціалізовану клініку імені Людмили Алейнікової. І, на жаль, серцево-судинні захворювання, які там лікувалися від початку діагностики, лікування, реабілітації, зараз отакої процедури зараз вже немає. Все, ми її втратили. І, звичайно, люди ж дуже часто, звертаючись в заклади, не мали, наші комунальні установи, не мали підписано СНСЗУ договору на безплатну медичну допомогу в таких випадках. І наші одесити зверталися до приватних клінік, де, знову ж таки, цінностний момент. Приватні лікарі не завжди говорили про те, що це безоплатно. І в мене є такі випадки, де ми доводили правду і повертали навіть кошти нашим пацієнтам. Оце, знову ж таки, це про цінність, це про розуміння, знання, ви правильно сказали, своїх прав, як знати Конституцію, знати свої основні права, наш обов'язок, так і розуміти все ж таки, а які ж гарантії ми отримуємо. Бо держава це дає, бо вже є закони. Тому я прошу долучатися, вивчати, і, звичайно, якщо потрібно, ті, хто вам написали, хай звертаються до депутатів своїх округів, і ми будемо це пояснювати. Я безпосередньо завжди на зв'язку. Так, дякую для того, щоб ми розуміли на даний момент часу, такі пакети заключені з двома лечебними учреждениями. Це клініка «Частная Святая Екатерина» і Одеський обласний диспансер. Одеська обласна больниця.
Единственное, что, безусловно, не хватает, то есть это те лечебные учреждения, где вам должны оказать бесплатную помощь по острому коронарному синдрому. На сегодняшний день планируется в создании в центрах, должны прийти по госгарантии закупки, закупленные ангиографы. И одна из процедур, которая будет в том числе выполняться на этом ангиографе, хотя, честно говоря, пока слабо себе представляю, как это будет, потому что реально нет кадров соответствующих. Поэтому уничтожение этой больницы — это действительно было глобальное преступление против одесситов. И вот в этих клиниках оно тоже, по идее, должно происходить. Но этого пока еще нет, потому что лечучреждений нет. Если частные клиники пытаются дополнительно, в частности, еще раз говорю, Святая Екатерина, дополнительно брать средства для оказания ургентной помощи по острому коронарному синдрому, то действительно это обращение к депутатам, в полицию, то есть, потому что это не правомерная уже будет выгода. Олежа, до речи, как тут себя захистити? Ну, во-первых, как надо смотреть на самом деле, что входит в пакет НСЗУ, который оплачивается. Так. Потому что далеко не все, что включено по назначению врача для пациента, может быть оплачено со стороны НСЗУ. Если это все подлежит оплате по договору, который лечебное заведение заключило с НСЗУ, тогда пациент имеет право в рамках этого пакета получать все абсолютно бесплатно. У нас для этого есть специальный закон. Есть программа медгарантии, да? Но, к сожалению, опять-таки, мы возвращаемся к тому, что если взять глобальную систему, да, не одну частную клинику, то в этой глобальной системе врач, который 30 лет работал по старым правилам, который, собственно говоря, все, что мог заработать, это благодарность от пациента, не потому что он плохой врач, да, а потому что он иначе не выживет в этой системе. А он хочет развиваться и что, каким-то образом свою семью содержать. И при измененной системе, если он остался в неизмененных условиях, то, естественно, он будет доносить пациенту, что, извините, это не покрывается медгарантией. У нас есть в практике ситуации, когда пациенты приносят в суды на компенсацию там, за ущерб, причиненный жизни и здоровью, счета, которые они оплачивали. А мы пишем запросы на НСЗУ, приносим копии договоров, они здесь все были в свободном доступе на сайте, да? НСЗУ, каждый может с ними ознакомиться, по каким пакетам лечебное заведение обязано было оплачивать бесплатно. И получается, что фактически потерпевший не может даже денег себе компенсировать, потому что это должно было быть бесплатно. И вот этот вот замкнутый круг, он должен разрываться с самого верха. Потому что НСЗУ где-то полгода назад примерно публиковала даже перечень лечебных заведений, у которых были миллионные остатки на счетах, они не знали просто, что с ними даже сделать. А у врачей зарплаты оставались на дореформенном уровне. Естественно, и закупки препаратов, в том числе, временного не осуществляют. А за закупки и распределение средств сегодня вот просто такое ноу-хау, оно в масштабах всей страны пошло. Вот, проводил сейчас двухдневный тренинг для врачей с разных регионов, врачи были. Получается, у нас по уставу КНП собственником является РАДА. Орган местного самоврядования. У кого Одесская, да, Мисская рада, у кого областная, значения не имеет. Так вот, получается, они как собственники имеют право распоряжаться всем имуществом коммунальной собственности. Все деньги, которые зарабатывает клиника, с точки зрения закона, это коммунальная собственность. И получается, что те средства, которые руководитель в реформу старается заработать, и у него получается заработать, особенно лидеров касается, им говорят, а вот теперь вот эти деньги ты направишь в другое место. И это полностью демотивирует людей, потому что он старается развить, он старается привлечь, сделать хорошую клинику, а в итоге его лишают финансовой возможности это делать. Ну, юридически они не имеют на это права. Имеют, в том-то и дело. Они орган управления по уставу. Они собственники имущества. Они по уставу имеют право распорядиться этим имуществом. И они, реализуя свои полномочия собственника, распоряжаются. Другое дело, что нет бюджета развития тогда. То есть необходимо предусматривать, что есть какая-то часть, которая изымается городом на развитие каких-то городских программ, но должен все равно оставаться бюджет развития, иначе руководителю не будет мотивации никакой развивать дальше. Давайте почуємо глядача. У нас є дзвінок. Алло, ми вас вітаємо. Дякую, що ви додзвонились. Извините, пожалуйста. У меня есть звонок. Я пенсионерка. Вот у меня в данный момент пуповая грыжа. Мне надо сделать обследование. Как можно для пенсионера сделать обследование? Ну, пуповой грыжи.
Бо у меня живот, знаете, как у беременной. Так, почули. Направлення к профільному спеціалісту електронної віді. Так, щоб чітко було. Так, понятно? Давайте проговоримо. Значит, дело в том, что все, что идет по направлению семейного доктора, вы имеете право получить бесплатно. Поэтому первый, любой врач, который семейный врач, который выписывает вам направление на обследование, в том числе и на стационарное. Вы ложитесь на стационарное обследование, таким образом получаете все исследования. Или второй вариант, это как когда семейный врач выписывает направление на конкретные виды диагностики. Таким образом, их можно тоже сделать бесплатно. Поэтому первая прямая дорожка к семейному врачу с жалобами и обращение к нему. Если уже не получается, то тогда к врачу, к заведующему поликлиники. И тут еще варто додати, что в разі, якщо треба буде на лікування, а ці кошти не покриваються договором СНСЗУ або не є безоплатними, то, звичайно, діє цільова міська програма надання адресної допомоги. Головне, щоб люди збирали чеки, які витрачали на ліки і на якесь обслідування, і обов'язково надавали на розгляд департаменту праці, департаменту соціального захисту праці для того, щоб розглянули ці такі заяви. Тому це є можливим. Це потрібно використовувати, знати, але обов'язково збирати докази для того, щоб були повернуті кошти. Почуємо ще одного глядача, є ще дзвінок. Алло, добрий вечір, ми вас вітаємо. Добрий вечір. Я би хотіла задати вопрос. От я болію, 3 роки вже болію. Кожен рік я лише в Клініковій робила капельниці. Как говорится, плановое лечение у меня было. Я теперь даже не знаю, куда на плановое лечение можно обратиться. Я сама себе, потому как мне раньше делали капельницы и все, надо медсестру, и она мне капает. Это все мое лечение. Неужели нельзя решить проблему с клиникой Олейниковой? Неужели легче продать эту клинику под строительство дома, чтобы вернуть для дефицитов клинику Олейниковой? Почули вас, почули зараз. Звичайно, я як депутат Одеської міської ради ставила неодноразово питання і перед мером, і перед депутатами з приводу того, що ми зробили помилку. Це дійсно був злочин, коли нас обманув департамент охорони здоров'я і розказав про те, що там буде все ж таки безпосередньо спеціалізація залишиться, спеціалізація серцево-судинних захворювань не залишилася. Зараз це опорна лікарня, яка лікує ковід, і це дійсно є злочином, тому що ми бачимо статистику захворювань серцево-судинних захворювань, тавтологія, але ми бачимо, що вона перевищає ті показники взагалі 25%. По Україні. Ми в перших позиціях. І, звичайно, ставилося питання про те, щоб повернути туди спеціалізацію, але для цього треба ангіограф, який за ці часи, на жаль, не були закуплені Одеською міською радою. Якщо приводити приклад, щоб ви розуміли, для статистики, якщо місто Львів дбало про своїх людей, то вони закупили 6 муніципальних ангіографів. У нас ні одного. Зараз за державну субвенцію йде 2, то вони йдуть одна в єврейську лікарню, це наче перша зараз, і в 10-ту. От і все. Тому, 11-та. В 11-ту, вибачте. Да. Тому сьогодні у нас є ця проблема дійсно, і мер міста на останній сесії Одеської міської ради заявив, що клініка буде відновлена. Але зараз ми не бачимо поки ніякого алгоритму дії, тому що для того, щоб вона була відновлена, нам треба зробити знову реорганізацію і купити обладнання, яке, знову ж таки, на сьогоднішній день не закладено в жодній програмі. Куди пацієнтами? Тому нема, тільки приватні клініки. Оце є проблема. Моя колега сказала, що ми маємо наступний результат. За ці роки ми не створили медицину, яка б дійсно мала давати якісну послугу. Я маю на увазі щодо серцево-судинних захворювань, щоб зберегти спеціалізацію. Ми не підписали СНСЗУ, я маю на увазі, це комунальні наші установи. Так, жодна комунальна установа, не державна, комунальна, не підписала СНСЗУ договір для того, щоб гарантії були для таких
наших пенсіонерів, хворих, для наших батьків. А це і для молодих людей, слухайте, це сьогодні ми всі... Тут її нема куди йти. Я правильно розумію? Це не в Одесі, але в Україні. Це в Одесі. Це проблема. Одеса єдине місто в Україні, мільйонник, в якому не було закуплено ангіограф, коли була державна програма, коли можна було за 50% купити ангіограф і ще й рік отримувати стенти. І Одеса була єдиним, яка чинила такий злочин і не зробила цього. А не зробила, тому що були два мотиви. Да? Перший – це перенаправити потоки до приватної лікарні, а друге – це планувати під будівництво місце, де розташована ця лікарня. Правильно розумію, що пролікуватися в іншому місці в Україні можна? Звичайно, для цього створені установи, вони є комунальні, вони мають відповідне обладнання. І, розумієте, там громада дбала про те, щоб це було. Тут громада не дбала, ну не громада, а управлінці. Громада мовчазною згодою надала дозвіл, тому що ми ж на протестні акції виходили не один раз. Ми про клініку Алєнікової можемо говорити дуже довго, але поки результату немає, розумієте? І тому це є біда, і тут зараз на нашому місці повинен мер міста сидіти і пояснювати, коли ми побачимо підписані договори з НСЗУ, щоб такі пенсіонери могли отримати відповідну допомогу і проходити реабілітацію. Поки ніде ви цього не отримаєте. Єдине, що ми хотіли ще сказати, справа в тому, що реформа побудована таким чином, що ви можете проходити обстеження і лікування в будь-якому місті країни. Це важливо, до речі. Це дуже важливо, що людина може поїхати, і якщо є потреба, і є проблема. Люди не дуже можуть поїздити. Ну, дійсно, це ситуація. Якщо... У мене є уточнення по ниркам. Згадайте, так, на Viber приходило повідомлення. Чи є якісь гарантії по дробленню каменів? Якщо є, то які? Дробление не является той услугой, которая в медгарантии. Не по гарантии. В рамках оказания неотложной медицинской помощи дробление процедуры. Тут тільки може бути адресна допомога на що там операція чи медичне лікування. Це безпосередньо до міської ради, і я допоможу знову ж таки, якщо є зв'язок, дайте, будь ласка, мій телефон. Про декларацію окремо хочу поговорити. Останній звіт НСЗУ, опублікований 3 дні тому, вказано, що понад 31 мільйон українців обрали свого лікаря, а це 75,7% від наявного населення. Високий, так, показник. Але Одеська область в трійці антилідерів. Ну, Донецька і Луганська ми не будемо рахувати, бо є частина територій окупованих, так? Найбільша область і ось такий низький показник. Що з нами? Тому є об'яснення. Розкажіть. Та Одеса – це специфіка відношення, особливості лічення. Тобто у кожного пацієнта є свій врач. Якщо у цього врача, допустимо, він не завжди сімейний, що цікаво. Тобто, якщо доктор, якщо пацієнт, наприклад, довіряє Світлані Родіоновні, як акушер-гінеколог, він буде звертатися до неї по будь-якому питанню. Це так. І Світлана Родіоновна вже буде його орієнтувати, выстраивать, как менеджер перенаправлять куда-то. Да, есть такое. Поэтому это одесская специфика. Да, она в любом случае у нас изменилась, потому что людям все равно нужны больничные листы, нужны направления на койку, нужны опять-таки еще какие-то технические вещи, поэтому они вынуждены. Но лечатся одесситы у тех, кому они доверяют, независимо. Даже мы, как, допустим, депутаты и общественники, которые, в принципе, не имеем медицинского образования, но занимаемся сугубо медицинскими вопросами, очень часто являемся такими координаторами. Вот вам и объяснение низкого количества заключений. Так, давайте почуем глядача. У нас есть звонок. Алло, мы вас вітаем. Так, мы вас слушаем. Будьте добры, у меня такой вопрос. Я сердечница. Меня интересует, как можно попасть на лечение плановое в больницу на Пастера? Так, почули. Пастера – это университетская клиника, у нее не заключены договора по данному пакету. А поэтому вот опять-таки... Кардиологии там и не было никогда. Терапевтическое отделение, они принимали кардиологических больных. Но это, я же говорю, это опять-таки одесский вариант.
Вот это одесский вариант. Это договорники просто какие-то были. Там клиники специализированной кардиологической, ну, насколько я помню, за 34 года. Это было терапевтическое отделение. Когда-то была терапевтическая. Да, где были врачи-кардиологи. Олеже, поясніть, якщо людині потрібна якась послуга, яка так може надатися безкоштовно, в Одесі її немає, їде, наприклад, у Львів, так? Что делать? Ну, это может бескоштовно быть? Смотрите, врач по положению, по электронным направлениям, при выписке электронного направления так. Должен разъяснить пациенту возможность как получения платных, так и бесплатных услуг и по возможности сообщить места, где это возможно бесплатно, если, естественно, врач такие места знает. Поэтому если мы ограничены возможностью нашей Одесской территориальной громады, то он с этим электронным направлением имеет право обратиться в любое другое заведение, которое оказывает эту услугу по договорам с НСЗУ бесплатно. И там его обязаны принять. Олег абсолютно правильно говорит, но единственное, на что нужно обратить внимание, что, как правило, врачи выдавают электронные направления и на госпитализацию, и на диагностику не дают ориентиров пациентов, куда они могут обращаться. И если мы уже говорим о кардиологической помощи, то есть кардиологическое отделение в еврейской больнице, есть кардиологическое отделение в 10-й больнице. Другой вопрос, что по медицинским гарантиям в рамках острого коронарного синдрома, да, когда мы говорим об остром состоянии, пациент получить бесплатной этой помощи не может. Потому что там нет такого пакета. Но получить терапевтическое лечение и обследоваться, вот я, если я правильно поняла вопрос пацієнтки, може в 10-й і в єврейській больниці. Так, шановні, в нас дуже-дуже мало часу, буквально декілька секунд до передачі слова моїй колезі. Чого побажаєте українській нації? Дуже коротко, можна по слову. Основне. Не опускати руки, йти вперед. Олеже. Позитивне рішення Конституційного суду по медицинській реформі. О, так. Олю. Дбати про себе, про своє здоров'я і разом творити нашу державність. Ірино? Я хочу, чтобы мы все были не безразличны. Врачи к тем проблемам, с которыми они сталкиваются, то есть не прятали в голову в песок. Пациенты боролись за свои интересы. Ну и чтобы нам, как бы, активным депутатам и общественникам помогали в борьбе за те медицинские интересы города и области, которые мы отстаиваем. Підтримую вас и навзаєм. Олег Юдін, Ірина Потоцька, Ольга Квасницька, Світлана Галич були цієї години. Далі передаю